Олександр Григорович, дайте коментар, будь ласка. Шановні колеги, дійсно, громадянин Гущин звертався неодноразово щодо земельної ділянки. Не це, а просто, щоб йому надали земельну ділянку. Але щодо саме цієї земельної ділянки, то відповідно до генплану ділянка за функціональним призначенням належить до садибної забудови. Проєкт, ще раз кажу, проєкт рішення підготовлений у зв'язку з невідповідністю заявленої ініціативи містобудівної ситуації, негативний висновок департаменту містобудування та архітектури. На комісії зараз розглядається інша земельна ділянка, де є позитивний висновок з департаменту, і ця земельна ділянка знаходиться в Солом'янському районі міста Києва. І 5 числа на комісії буде розглядатися ця справа, і я сподіваюся, що депутати підтримують ту земельну ділянку, яка розташована в Солом'янському районі. Дякую, пане Міщенко, за виключний коментар. Він влаштував як депутата, який задавав це питання, так і мене. Я також знаю цю ситуацію, яка склалася в цій родині. Вона є критично складною. Я хочу скористатись можливістю і звернути увагу земельної комісії і попросити вас особливо уважно поставитись до цієї справи, яка буде розглядатись по пану Гущину, і знайти можливість і допомогти цій родині. Обов'язково. Наступне, будь ласка. Проголосуйте, будь ласка. Дякую. За відмову. Ставиться на голосування зазначений проект рішення. За 87, проти 0, утрималось 0. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне. Шановні колеги, розірвання договору оренди, розділ 12, 13, пробачте. Перший пункт у нас. Про розірвання договору оренди земельної ділянки від 25.12.12 року за номером 82.6.00.681, укладеного між Київською міською радою та Вищим господарським судом України для будівництва, експлуатації та обслуговування адміністративного Вищого господарського суду України з паркінгом на перетині бульвар Дружби Народів та вулиці Старонаводницької у Печерському районі міста Києва. Справа А 21.809. Розірвання, шановні колеги. Олександр Георгійович, мабуть, Вищому господарському суду, бо ми розриваємо Вищому адміністративному. Господарському, пробачте. Зараз. Вищий господарський суд. Колеги, записались до обговорення Антоненко і Діденко. Вищий господарський суд. Шановний Володимир Володимирович, Вищий господарським судом України для будівництва та експлуатації обслуговування адміністративного будинку Вищого господарського суду. Все правильно. Будь ласка, пан Антоненко, готується пан Діденко. Така дуже дивна форма цієї земельної ділянки. Хтось може пояснити, що відбуватиметься з тією частиною земельної ділянки, яка у центрі, всередині знаходить? Будь ласка, дякую. Олександр Григорович, прокоментуєте? Шановний колега, ділянка та... Можна ще раз на екран вивести? Ділянка, яка знаходиться всередині, вона у постійному користуванні знаходиться суду. Олександр Георгійович, я вам допоможу і дам відповідь. Ще в минулій каденції, в тому числі за моїм поданням, був підготовлений проект рішення щодо розірвання договору оренди з Вищим господарським судом. Це земельна ділянка, де планувалося будівництво Палацу правосуддя. Київська міська рада минулого скликання вирішила, принаймні комісія вирішила, недоцільним на даний момент будівництво такого закладу. І я думаю, що незабаром ми побачимо цей проект рішення на пленарному засіданні. Зараз вже готовий проект рішення про розірвання цього договору оренди на цю земельну ділянку. Тим паче, це червоні лінії. Будь ласка, Діденко.
Ще раз доброго дня, Ярослав Діденко, Печерська Солідарність. Це довгоочікуване рішення громадою не лише Печерська, а всього Києва. Я хочу вам нагадати трагічну історію протистояння нашої громади на Печерській площі проти ганебної скандальної забудови Вищим господарським судом Печерського ринку і Печерської історичної площі. Після цього з Дружби народів Вищий господарський суд перебіжав сюди, на перетин Дружби народів і Старановодницької. Почавши роботи, побачили, що будують на Звіринецькому кладовищі. Реально кості торчать. Да? Зараз вимагають від держави 250 мільйонів. Тому треба голосувати за цю ділянку і готувати, шановний голова земельної комісії, відмову і по основній ділянці, яка всередині. Бо там черепа валяться з цього оврагу. Тому громада чекає. Дякую. А тут одностайно треба голосувати. Будь ласка, пан Антоненко. У пояснювальній записці згадується звернення Вищого господарського суду, але саме звернення не надається. Що у тому зверненні? Про що там не йдеться? Будь ласка, пане Міщенко. Само звернення є в матеріалах справи. Є звернення, і на підставі цього звернення підготовлений саме цей проєкт рішення. Звернення в справі. А21. Колеги, чи є ще зауваження до цього проєкту рішення? Ставлю його на голосування, прошу визначатись. За 89, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Про резервування до оренди земельної ділянки від 1.08.2006 року за номером 79.6.00.436, укладено між Київською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Концерт Київ. Підзем. Шлях. Бут» на підставі рішення Київської міської ради від 14.07.05 року за номером 784/33-59. Цей проєкт рішення підготовлений був колегою Тетяною Іванівною Меліховою. Прошу надати їй слово. Тетяна Іванівна. Колеги, будь ласка, записались до обговорення пан Зубко, готується пані Меліхова. Будь ласка, включіть мікрофон пані Меліховій, як суб'єкту подання. Шановні колеги, вашій увазі пропонується проєкт рішення про розірвання договору оренди земельної ділянки від 1.08.2006 року номер 79-6-00-436, укладено між Київрадою і товариством з обмеженою відповідальністю концерн «Київшляхбуд». На підставі рішення Київської міської ради від 14.07.2005 року номер 784/33-59. Шановні колеги, в зазначеному проєкті рішення показано, що протягом 9 років земельна ділянка не використовувалася за цільовим призначенням, не забудована. Більш того, на земельній ділянці, якщо ви подивитеся, є прикладені фотографії, де показано, що на цій земельній ділянці розташована і спортивний, і дитячий майданчик. Також до матеріалів докладено ще акт обстеження земельної ділянки, який складено нашим департаментом земельних ресурсів, де чітко підтверджується, що земельна ділянка не використовується за цільовим призначенням, на земельній ділянці розміщення, фактичне використання, дитячий спортивний майданчик, будівлі прийому вторсировини, металевих споруд, влаштування тротуарів. Саме тому я би просила вас, шановні колеги, підтримати зазначений проєкт
прийняти рішення, бо багато земельних ділянок пустують, не використовуються, а вони фактично потім перепродаються чи корпоративними правами, чи іншим шляхом, і немає можливості в нас поповнювати бюджет. Ця земельна ділянка може бути передана і під забудову через аукціон шляхом чи продажу права оренди. Юристи написали традиційне зауваження. Я доопрацювала проєкт рішення. Є дві пропозиції. Перша, я прошу, уважаємий, шановний головуючий Володимир Володимирович, поставити проєкт рішення в такій редакції, як подається, як ми це робили з вами і по Ріжській, і попереднім земельним ділянкам, коли розглядали розірвання. В разі, якщо можуть бути інші пропозиції, то тоді я внесу корективи. Поки прошу підтримати зазначений проєкт рішення. Земельна ділянка не використовується, дитячий спортивний майданчик, люди категорично будуть проти. Дякую, тому що це прибудинкова територія. Ми знаємо конфлікти. Дякую. Чи є, колеги, інші пропозиції? Інших пропозицій немає. Ставимо зазначений проєкт рішення на голосування в оригіналі. Прошу визначатись, колег. За 67, проти 0, утрималось 18. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.